Стек – це інструмент, який у роботі використовують скульптори. Шабля символізує боротьбу. Саме таким був Михайло Гаврилко – митцем, скульптором і водночас борцем за українську державність, який організував військо українських січових стрільців та сіру дивізію армії УНР, брав участь у боях та антибільшовицьких повстаннях. Презентований у Тернополі фільм «Стеком і шаблею» розповідає про насичене життя видатного українця. Зняли його за мотивами книги Романа Коваля «Михайло Гаврилко» і «Стеком і шаблею». Режисер стрічки Володимир Бондаренко. Не скажу, що щось було важко для мене особисто. Я цей фільм робив з душею, з радістю великою. Ну, про таку особистість, це, знаєте, це поталанило, що мені така випала нагода, честь така знімати про таку людину фільм. Фільм про Михайла Гаврилка протягом року знімали у Львові та Черкасах. У Тернополі стрічку її творці презентували особисто. Ви знаєте, я робив акцент навіть більше от на якусь емоційну складову, там, за допомогою музики, щоб люди відчули ну, суть самого Гаврилка, тобто його емоції, його відчуття. Фільм вийшов драматичний, цікавий, динамічний, але попри те, що він досить швидкий, ми, звичайно, не робили його у формі спортивного репортажу, як роблять деякі наші документалісти, які знімають фільми про Голодомор скоромовкою. Не можна про трагедію нашого народу говорити скоромовкою. Треба робити якісь мікропаузи, щоб слухач, читач, глядач міг усвідомити, про що йде мова. Таким вийшов фільм, водночас динамічним, а з іншого боку ми даємо можливість глядачеві осмислити те, що сталося. Захопити увагу глядача покликана уже перша сцена фільму, в якій показано останні миті життя Михайла Гаврилка, коли більшовики спалюють його живцем у топці паровоза. І та трагічна його смерть, яка відбулася в тому, що його червоноармійці просто живцем спалили в топці паровоза, якраз є свідченням жертовності цієї людини. Тому я думаю, що відкриття подібних прізвищ історії українського народу, людей, котрі віддавали своє життя в минулому столітті за незалежність України, якраз є нашим обов'язком. І ми не тільки обмежуємося містом Тернополем, я думаю, що ми презентації будемо робити в ближчим часі і по районах Тернопільської області з переглядом цих фільмів. І це якраз є ідея. До презентації фільму «Стеком і шаблею» у Тернополі долучилися історичний клуб «Холодний Яр», громадське об'єднання «Зарваницька ініціатива» та Всеукраїнський комітет захисту української мови.